Україна вже готує нові кроки для досягнення миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час вечірнього відеозвернення в понеділок, 17 червня. Це успіх України, що вперше в нашій історії стільки лідерів держав зібралися заради України та заради миру. Дякую кожному, хто був представлений на саміті. Але мир – це завжди шлях. Потрібні нові кроки. І вони будуть. І ми вже готуємо. Дякуємо нашій команді, сказав глава держави. За словами Зеленського, готується приєднання держав до підсумкового комюніке саміту, готуємо роботу груп за пунктами формули миру, щоб держави могли об'єднатися заради чіткої конкретики, тих рішень і планів, тих дій, які реально повертатимуть безпеку, додав президент. За його словами, вже є попередній графік міжнародної роботи на літні місяці. Нагадаємо, 15-16 червня у Швейцарії відбувся історичний глобальний саміт миру, організований Україною. Зеленський заявив, що саміт миру може мати практичні кроки на шляху до миру. За словами президента, наступний, другий саміт миру відбудеться через місяці, а не роки.